мої шанування. Вітаю вас. Бажаю вам здоров'я. Ну, нарешті це відбулося. Ваш найбільш відданий слухач. Так, з нетерпінням вас чекали. Підходьте всі разом. Велоїфійська цінтурія. Дякую. Давно чекали, нарешті це відбулося. Сьогодні у нас в гостях Петро Олексійович Порошенко, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України. Мої вітання всьому колективу армії ФМ, найкращим і найкращим слухачам, які сьогодні і завжди слухають армію ФМ. І лева частина них не тільки зараз в центральній, не західній Україні, але і в районі лінії зіткнення, і навіть на окупованих територіях. І вам, шановні радіослухачі, окремі вітання. Три майже роки тому ви подзвонили нам на взводно-опорний пункт. Це був другий випадок в історії, другий випадок під час нашої війни та другий випадок, мабуть, в історії України, коли Верховний Головнокомандувач дзвонить звичайним солдатам та поздоровляє їх з знищення ворожої техніки. Справжній Верховний Головнокомандувач не може виконувати свої функції, якщо не знає, що відбувається напередку, що чим живе воїн, солдат, сержант, офіцер, які в нього є проблеми, і що Верховний Головнокомандувач може докласти якихось зусиль для того, щоб армія була більш замотивована, армія була краще озброєна, армія була добре нагодована, добре одягнута, добре захищена. Ми маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго дня, ви в прямому ефірі, представтесь, будь ласка. Дуже дякую за цей дзвінок, це приємна несподіванка, я дуже радий вас чути. Напередку за 1800 метрів від сепарських позицій я хочу прорекламувати, друзі, хто слухає армію ФМ, ви такого сала, такого борщу насправді ніде не їли. Там воно набирає особливий смак. Дуже у нас дуже багато, реально багато дзвінків. Товариство, ми вас розуміємо. Будемо намагатися дати кожному час. Зараз ви в ефірі. Представтесь, будь ласка. Яку відстань ми пройшли з 2014 року, коли у нас броніки, розгрузки, наколінники, налокотники на озброєнні не стояли. Коли що таке прибор нічного бачення, бачили лише в інтернеті, і яким чином було боронити державу, і які були, про які барети у снайперів могли видитися, про які боєприпаси, про які, це я кажу просто найпростіші речі, які, без яких армія фактично гола і боса зустрічала ворога. Ми могли би ще довго спілкуватись, але наприкінці ефіру у нас є традиція на армії ФМ. Ми завжди передаємо слова людям, які нас слухають. В першу чергу нашим військовослужбовцям. Люди чують нас далеко за межами цієї умовної лінії, яку там придумали росіяни. Кілька слів побажань, привітань. Ну, перш за все, я хочу подякувати колективу армії ФМ за надану можливість і сьогодні ті з українських військових і не військових теж, які вважають армію ФМ своєю найулюбленішою радіостанцією, я можу сказати, що ви точно не помиляєтеся, бо саме тут є найбільш патріотична, найбільш професійна, найбільш проукраїнська і правильна радіостанція. Я хочу подякувати українських військових, в тому числі і тих, хто знаходиться зараз на передку. Це нашими спільними зусиллями, вашими зусиллями нам вдалося дати відсіч агресору. Це і військове телебачення, і армія ФМ. Від Мартіна тут він для сержантів всякі побажання писав. Президент ваш слухач, президент ваш шановний. Разом ми точно перемагаємо.